Автолюбителі з будь-якої області України можуть звернутися до МРЕО Комінтернівського. Щоправда, установа тепер має назву «Територіальний сервісний центр Доброслава». Центр почав реєструвати транспортні засоби, видавати водійські посвідчення усім громадянам України, а також проводить видачу дозвілів на перевезення небезпечних вантажів. Будь-який людина на території України, який проживає, в тому числі і временно окупованій території Крим, а також Донецької та Луганської території, може приїхати до нас, отримати дублікат свідчення реєстрації, отримати непосередньо реєстраційні документи, зареєструвати транспортне средство, а також отримати повністю консультацію. Также мы имеем возможность на сегодняшний день производить выдачу разрешения на перевозку опасных грузов. Это в первую очередь заключается тех предприятий, которые находятся в нашей зоне обслуживания, в первую очередь, ну, это порт, припортовый завод, а также компании такие как ТИС. Ну и имеем полное право и без нарушения законодательства выдавать разрешение по всей территории Украины. Детальнейше про работу территориального сервисного центра в СМТ Комінтерново вы можете дізнатись с передачи «Ваш консультант» на нашем телеканале.